Володимире, так часто складається в акторській кар'єрі, що можна грати тисячі ролей, але одна стає знаковою, коли починають впізнавати. Зараз на телеекранах іде серіал «Останній москаль», ви граєте кума Бодю. Куме, що це було? Куме, сьогодні на Валеру чекає найщасливіший день в житті. Вас вже почали в місті зустрічати і Бодію називати? Ну, ще не почали. От. Але колеги кажуть, треба ховатися, треба рятуватися, треба якось шукати інші шляхи, не ходити по Хрещатику. Головний кум. У серіалі «Останній москаль» весь час на екрані п'ють. Іване, давай поправимо здоров'ячки. Так, може, наливочки? Треба зробити дезінфекцію. У кожній сцені пляшка горілки, вина, наливки, настоянки. Що пили на знімальному майданчику насправді? Катя, ти не повіриш. Перший дзвоник з Дніпропетровської області був такий. А як ви закрашували і чим ви закрашували той самогон, який ви вживали? Я скажу, що там була водичка, красилася вона крапелькою молочка, додавалося. Це самогон, а настоянка така рожева. А настоянка – це вже до художників, які там щось фарбували, малювали, шаманяли для того, щоб нам було приємно і зручніше на майданчику. Актори перед виходом на сцену грішать. Іноді буває, що так трошки 50 коньяку і грати. Ну, я вам чесно хочу признатися і сказати, що навіть Богдан Сильвестрович Ступка колись всім дав таку пораду, що 50 грамів гарного коньяку не завадить для зв'язок, для того, щоб відчути себе більш вільніше.